дуже важко, але це прикрашені вони бірюзою і емалю, там де бірюза викрашилася, тоді була шарочка з емалю. Але це саме класичні зразки так званого звіриного золото-бірюзового стилю сарматського звіриного мистецтва. Ще в цьому поясі були 5 накладок, вони були часті золотої, і нині це срібна пластиночка. Хочу сказати, що якщо для скіфів цей зоомарфізм, зображений звіриний стиль, був характерний для всіх верств населення, то вже перше статусу. Тобто можна владець, умовно цар, носив прикраси звіриним стилем, звіриному стилі виконані. Також дуже цікавий портупейний набор. Дві бляхи золоті, вони повністю золоті від уїті. Там в сцені сидить людина з такими наголеними типами рисами обличчя, на голові в нього вузол, зачіска. Він сидить за протягом пантери, тримає руками за задню ногу грифонів, які внизу шматують цю ж пантеру. Такий сюжет дуже цікавий, дуже динамічний. Також сюди входили наконечники ремінців, бачу накладочки вигляді лотоса, карабіни і пряжки, на які кріпився цей чудовий меч. Він був залізний, корозія практично розділа, тому що витягнути його можна неможливо. Але ножна були дерев'яні, там шматочки шкіри червоної, теж сказали, що було обтягнути червоною шкірою. Також прекрасним золотими накладками на півсфери, 4 скоби з чарунками вигляді себе заповненою блакитною пастою. І ми бачимо двох левів фігурки. На ножнах він у спокій, а на рукояті він готовий до бою в пришку. Тобто поки меч, символічна така символіка така, що він поки меч ножна. Він спокоє, так, тобто готовий до бою і воїн, і лець, і воїн. Що цікаво, що на гривні, на накладках цих, на самому маленька така накладочка, мається тамгат. Тамгат – це особистий знак, скажімо, якщо можна сказати, герб на той час сарматських царів. І оці тамги привели вчених до правителів були цар Корзой і цар Нісмей, його син. Усі ці танги, вони належать в системі, знаходяться в схемі Фурзоя Нісме. Сказати, що це один чи один похований, ми не можемо, але можемо сказати, що це був якийсь дуже знатний сарматський воїн. Ще в поховання було покладено дві амфори давньоримські, яких зберігся винниками. Тобто потобічне, віра потобічне життя, щоб він не сумував, двиною поставили в амфору, і чудовий слідник. Виготовлений в техніці лиття, і ручка в нього саме у вигляді того коника з типової породи. Який він був? 36-го літня наші 70-ті роки. 2000 років практично, так. І коник цей був невисокий, горбоносий, дуже розвинутий плечовий пояс, якісь такі... Монгольські пояс. Ну так, звичайно, чесні коники всі такі. І також вони мають цю там... Тобто все я розповіла про нього. Значить, в цьому ж кургані було поховання і жіночі. І як з'ясовано, це одночасне поховання з чоловічим. Скоріше всього, це була його жінка. Можна сказати, які приналежні до нього, але була вона. На відміну від скіфів, які, коли вмирав цар, вони ховали там дюжину коней, там, наложниць, всіх слуг. Тобто у сарматів цього вже не було. Нас відстояли золоті копії в Румунії. Там така ситуація, але тут, можливо, він раптово загинув. Вони його поховали, з якої причини ми не знаємо. Це Янківський. Янківський район, так. І в жіночому похованні було навіть чудове на вулиці Метелик. Назва походить від того, що тут близько у вигляді Метелика, заповнена також склом. Це східна жінка була, в неї був халат, сукня і шаровари, і комір, мабуть, халат був обшитий повністю і золотими такими розетками. І дві золоті сережки знову з кремену ставочку. Ми так, ми дуже добре започиваємо, тому ми це не підвісимо. В цьому похованні не було знайдено жодного знаряддя праці. Кургани взагалі, кургани взагалі, це споруди, які з'являються саме близько 5000 років тому, але це відносить дуже визнаване. Але в кургані може бути поховання різних часів, різних народів, тобто їх використовували. І так, в одному з гордівських кургані було знайдено сережки. Сарматської знатної жінки, можливо, бачите, тут знову бачимо коник. І купиться в нього близькі золоті, сонячні, знову ж поєдналися. Майстерна дуже робота, там навіть збереглися перлинки річкою. Такі всі оці ланцюжки, можете побачити. Хто і ви про
середині Кенківського району було знайдено поховання знакової інформації. Можете порівняти кілька зон, така ж нам знову ж про рівень, скажімо, який займалася жінка в тому суспільстві. Це знову ж сережки, медальйон з кляною ставочкою, знову деталі оздоблення поміру її вбрання. А в 1991 році під час розкопок проведених в селі Дев'ятиславпилися Кенківського району було знайдено поховання, яке відкрила ще одну сторінку з історії сарматів на нашій території. Ми маємо царів, маємо знатних, да. А, як ви бачите, ці прикраси відрізняються від попередніх, вони зовсім інакше виглядають. Це знову ж деталі обшивки коміру і дві сережки. Такого типу сережки вони поки що одні. Одні вони перед нами, не знаємо. В цьому похованні знайшли ніж типово для жіночого поховання і було знайдено сам по собі унікальний латунний перстень для стрільби з луку. Він захищав палець від удару тетиви. Це ж поховання було знову. Відомо, що Гуфрій Леві водилися на Іранських нагорі, звідки вони прийшли. В цьому ж поховання було знайдено і фрагмент жертовного люду. Це сказало про те, що скоріше це була жениця, вулиця в Хакун. Тобто Ємпільський район дав нам дуже цікавий матеріал. Крім цих поховань, було знайдено поховання пустих сарматів. І що цікаво, було знайдено парне поховання. Ми знаємо, що частина сарматів пішла на Кавказ. І там зберігалася певна часу, не знаю, як парс. І що жінка і чоловік не родичі і мають під одним дахом провести ніч, кладеться кінжал. Так само в цьому похованні було знайдено такий ніж досить значний. Тобто всі версти населення, практично, сарматського по суспільству, вони представлені на території Ямпільського району нашого. А це таке, я прочитала в газеті, що дуже якесь відтя таке, що сьогодні ніхто не може повторити. Ні, це точка. А, про це поправлено це ж цікаво. Так. Що це сьогодні це, ніхто на цьому не може. Не то, що ніхто, просто ніхто за це не брав, то може мало хтось це бачити. Це де вісімки такі, так? Так. Це техніка називається лупин лук. Витля в петлю. 3-4 століття нашої ери – це час, який називають великим переселенням народів, і в цей час на території України Рівненська область жила двома так званими чинятівською культурою. Це було велике поліетнічне об'єднання, яких прийшли ті ж сармати, які залишилися на нашій території. Частина пішла воювати на Захід, частина залишилася. Якась частина скіфів також, які осіли. Для цих народів скіфів сармати було таким характером, що вони всім дуже ну, приймали і віру, і життя населення, яке вони завоювали з певним часом. Ну і цей час небезпечний такий був в військовому відношенні. І ми представляємо перші монетні скарби. Римські динарії 1-2 століття, які перебувалися під час правління Марка Аврелія і Камони. Ну, зрозуміло, що господарі їх загинули, тому що знайшли їх зовсім інші люди в інший час. І крім того, що це білоцінний метал, це дуже, ну, джерело, яке нам каже, що було. Так, да, досить хороший слово. Тобто це свідчення ще про торговельні тісні зв'язки. Провінції на Римській імперії. Так. Вони різні. Різні. Номінали різні, так? Яке в єврейській чинківської культури є фібула. Ось ці речі – це застіпка прикраси. Фібула взагалі назва. Вона походить від назви англійської кістяної булавки. Принцип англійської булавки. Якщо перевернути, там є трима фіболи. Англійська булавка, яка зараз вона існує. Це жіночі дві пари, вони попарно носилися на плечі. Закріпилася якась верхня воля. Він досить товстий. І це скляний кубок. Його привезли з провінції Мезія, це сучасна територія Румунії та Болгарії. Він і на той час був коштовний, цінний, тому що наш заморозький край, я не думаю, що кожен міг дозволити відривати таку цінну річ. Для нас він цінний, тому що він поки що єдиний в нашій колекції. Хлопець, хіба б вона була хлопчина? Було знайдено вор, майстерний вор для сплавляння кольорових металів, тигрі лячки, які сплавляли метал, і 64 ливані форми, які є. Все вони виробні були з мерделя, білого такого кольору, матеріалка місцеві. За цими формами можна було видати більше 100 прикрас і деталі прикрас. Ти ж папі покажеш.
І ми представляємо цю форму, за якою виливали ці пальчаті фібули. Пальчаті фібули називали ці пальчики так звані. Ці фібули були модні, популярні в ті часи по всій Європі. Перед вами єдина карта, що знала форму, за якою ці виливали. Тобто це каже про рівняного ремесла на нашій території. І що ця мистецтва, пов'язуючи не київську культуру з часами Київської Русі. Протягом 10 років відомий археолог Рівненський Павло Горюк досліджував городище 10 століття біля села Червоне Норівського району. Було знайдено декілька скарбів речових. Ось один став представлений в шині прикраси. Тут це звичайна реконструкція жіночого костюму того часу. Він складається з наростини, кого, трьох потери, двох соляр, так званих, вісок нового солярного знаку, зображений і лунець. І щоб сказати, що це все прикрашено справжньою зерню, складною висотею, яка передає гру світла та тіні. Інший скарб складався з сережок волинського типу, ось вони також на очілі. Цікаві вони тим, що дуже на обмеженій території використовували дуже багато античні вироби. І було знайдено гривну срібну. Символ влади на той час, чоловічі, скажімо, прикраса. А той замочок на гривна за грибок. І ще хочу сказати, що оцей рівень високий двоєрідного ремесла, наявність цієї гривни каже про те, що, звичайно, звичайно, це червоне, ну, не було ще міста, але це було то місто все ж таки. Це характерно. Містечко. Да, ну, містечко, якби не Таранголи, то це було, мабуть, інакше. Ще Павло Іванович Ковлюк досліджував біля села Чотири Рівненського району могильних кочівників кінця 13 століття. Серед коштовних речей це було срібне дзеркальце, ось ці рясна, це не сережки, це скромні підвіски, які складаються з двох поясків, які закінчуються цими посудниками, вигляді брони винограду. Вони ще мають сліди від козового. І вони в полі, і є така версія, що куди заливали благовоння, вони коливали, що приємний аромат. Але найціннішою знахідкою цього могильника є оцей хрестик. Він вкритий сріблом. Було знайдено поховання чотирирічного хлопчика на грудях. І це поки що єдиний індивідуальний предмет християнського культу. Спираючись на нього, можемо сказати, що в кінці 13 століття були християни. Але це 16-17 століття, не знаємо, за які події тут відбувалися. І, тобто це знову ж, як будь-яка нумізматика, це дуже важливе джерело для вивчення подій, для підтвердження цих чи інших подій. Тут цікаво, що в цьому скарбі ми бачимо дві фальшиві монети. Вони відділені цими. Бачите, це дві монети? Так, це... Велика машина. А це великі цитадель, так? Так, цитадель. І хоч так для порівняння, це справжні горщики, які були знайдені в скарби, не цей, але в цьому було знайдено близько 8 тисяч монет. Тому досить не складалося в цю скарбинку. Це талери такі, не? Срібло, не? Срібло. Чешуя. А оці поненькі, це маленькі, це чешуя, не? Так. 1985 році проводили будівельні роботи на розі Густинякова. Скарбу він складається з 192 предметів, вага більше 50 кілограмів. Це виделки, ножі, вилки, десертні, чайні, чайник, відро для шампанського чудове, воно постраждало дуже сильно, супниця, каструлька срібна, таці, є велика таця, вона помістилася сюди, ложки роздаточні, чи як їх назвати, черпачки, знову ж внутрішнього позолота. Позолота. Кожна з цих речей має монограму, в яку входить літера G. І коли стало питання, кому ж належало це столове срібло, все ж таки прийшли до думки, що належало на родині Гопольських, які жили, яких маєток був на П'ятничанах, старовина зображена фотографія П'ятничанського, не зберігся. Маєток ще в Стрижівці він знищений був і, звичайно, в Вороновиці. Майстри виготовляли різні майстри в різні часи. Формувався він з кінця 18 століття цей набір до початку 20 століття. Майстри польські, ювеліри українські і російські.
як же він потрапив в той будинок. Ну, скоріш всього, хто з останніх представників, який залишався після революції, заховав його. Але ми дуже раді і щасливі, що він потрапив саме в музей. Нам їх не вибігли кошки. Ні, ну в той час я сподіваюся, що таки до нас потрапив, але все одно зараз питання таке. Кошки вибігли. Була принесена вона... Це не вона, бо вона. Літньою жінкою, яка сказала, що вона є останньою з роду Замойських, відомого роду. Вона хоче, щоб ця річ зберігалася в музеї. Відомо, що Ян Замойський, він був коронним гетьманом. Він заснував наше місто Шаргород. І вона, звичайно, не належала. Це року 19... початку 19 століття, майже невідомий. Це, скоріш всього, парадна голова, яка була замовлена нащадком в пам'ять про свого такого видатного предка. Там сцени зображені різні, там є сам портрет Яна Замойського, є портрет Сетіфонда Третього, є сцена Ян Замойський бере там волосся полон. Тобто річ яскрава і дуже гарна. Є в нас і шати до ікон, їх не так багато, ми перестали найменше до ікони Святого Олександра і до ікони Богоматері з Дитям. Вони срібні, ця має зразки. І дві скриньки, які дуже добре характеризують своїх господарів. Ця скринька вишукана, тут зображена сцена, техніка лутян, досить складна. Сцену коронації Наполеоном І своєї дружини Жозефіни. Ну і, скоріш всього, вона була в побуті родини рівня Грохольських, багатій, заможній родині. І скринька, яку господар прикрасив, або він був нумізматом, але 19 монеток, золоті, там, дві золоті, срібні, мідні, різних часів народів, він прикрасив оцю свою побутову річ. І остання сторінка нашої виставки – це сучасне ювелірне мистецтво. Є в нас відомий ювелірний центр «Діадема» в місті Вінниці. Вони люб'язно надали нам свої вироби. Перша лінія в них – це, звичайно, ювелірні вироби. Вони сказали про те, що це є переможці світових, європейських, скажімо, змагань ювелірів. Дуже гарні речі, коштовні матеріали. Друге направлення – це виготовлення сувенірної продукції. Ми дуже раді тому, тому що багато гостей до нас приїздять і вже можуть придбати собі досить достойний такий сувенір на згадку про наше місто, про нашу область. Є в них і окремо ключ від міста, башня наша. Бачимо Іван, є-то там, Іван Погун, Федір Корятович, козак просто. Тобто працюють на імідж нашої області, нашого міста. Є в нас такий барвінок, я знаю, знаєте, дитячий танцювальний так, бо його ювелір 25-річчя, але він поставив і цю річ. І останнє, що вони нам надали, це посуд, звичайно, це не їх роботи, але ось приватна колекція. Посуд 18-19 століття, Німеччина, Англія. Срібний посуд. Це срібний, так? Це срібний.